На часі 17.30, перший вік на четверга, у студії Віта Євтушина. Вітаю вас. Не пропускала швидку допомогу, а потім двічі наїхала на патрульну. Усе це накоїла львівська водійка. Все почалося з того, що жінка поставила свій автомобіль просто під знаком паркування заборонене, та ще й заблокувала проїзд. Туди саме прямували медики. Жінка, що саме розмовляла по телефону, на них не реагувала. Не подіяли і вимоги патрульних. Дайте швидкій проїхати, дайте назад, будь ласка. Та назад. Вона сюди, козьол без рук. Відійшли назад. Мида. Зрештою, водійка рвучко дала задній хід, а потім натиснула на газ і збила патрульного. Вона поводилася агресивно, вдарила мене дверима. Хотіла проїхати між автомобілем і швидкою, я її зупинив, вона від'їхала назад. Після того, вже як проїхала швидка, вона вже здійснила наїзд на мене. Спочатку раз, а тоді вже другий раз, що я вже впав на капот їй. Патрульного відвезли до лікарні, у нього забій коліна, автомобіль порушниці забрали на штрафмайданчик. За попередніми даними, вона була твереза. Проти 45-річної львів'янки порушили карне провадження за погрози та насильство проти працівника поліції. Її можуть позбавити волі на 5 років. Національне антикорупційне бюро оголосило підозру міністрові інфраструктури Володимиру Омеляну. Його звинувачують в корупції та приховуванні статків. Детективи НАБУ підрахували, за 18 років держслужби Омелян заробив понад 2 мільйони гривень, а лише за 2015-й витратив більше, ніж 4 мільйони. Мова йде про позашляховик BMW X5 2015 року випуску, а також про готівку у сумі 90 тисяч доларів США та 25 тисяч євро. 2 роки тому міністр, на думку слідства, умисно не зазначив у декларації даних про позашляховик BMW X5 та применшив вартість автомобіля Volvo. Також, на думку детективів, Володимир Омелян не задекларував видатки на оренду помешкання, де жив із родиною, і забув про користування іншим заміським будинком. Сам Омелян на своїй сторінці у Фейсбуці пов'язав оголошення підозри з початком виборів. Шукали сенсації, дорогу нерухомість, значні кошти, офшорні чи будь-які компанії, схеми, корупцію. Переконалися, що неможливо знайти те, чого немає. Мій висновок, якщо це найбільші злочини, які змогли мені інкримінувати за час моєї роботи міністром, то мені не соромно дивитися в очі ані нашим громадянам, ані іноземним партнерам, ані керівництву країни. Коментар міністра інфраструктури щодо обвинувачень НАБУ дивіться вже у вікнах о 22-й. І ось тему боротьби з корупцією по-українському ми виносимо сьогодні на голосування у телепортал. Нам цікаво дізнатися вашу думку з цього приводу. І питання таке. Чи бачите ви в Україні боротьбу з корупцією? Так, є позитивні рішення? Ні, бачу лише показуху, байдуже, нашої системи не подолати. Голосуйте, долучайтеся до обговорення в розділі «Вікон». Я нагадаю, що телепортал – це мобільний додаток, який ви можете безкоштовно завантажити у свій телефон і висловити власну думку. Результати голосування у вечірньому випуску о 22-й. Техногенну катастрофу на півночі окупованого Криму спричинив не кислотонакопичувач заводу «Титан». Про це свідчать попередні результати роботи тимчасової слідчої комісії, яка впродовж останнього тижня працювала на Херсонщині. Аби в повітрі розлетілися хімікати, через які поіржавів метал та посохли рослини, потрібна висока температура. А у відстійнику, який розташований просто неба, її немає. Отже, наразі у слідчих 3 версії. Викиди в зв'язку з невірною та неправильною експлуатацією заводів, з пошкодженням резервуарів з відходами та з проведенням військових навчань Російської Федерації. Остання версія, що викиди в атмосферу шкідливих речовин були здійснені навмисно Російською Федерацією з метою створення масштабної інформаційної кампанії, спрямованої проти України. Звузити коло версій слідчим заважає брак інформації. З окупованого Криму вони не мають жодних офіційних висновків. За результатами аналізів, які збирала лабораторія у херсонських селах, наразі в регіоні безпечно. Оце приблизно отак виглядає. Населений пункт, всі речовини, по яких має ГДК бути, не перевищено по кожному населеному пункту. Ніяких пікових від кислотонакопичувача зараз або перевищень не було виявлено.
Безпечно, принаймні, допоки не димітиме кримський титан. Якщо завод запрацює, а в повітрі люди знову відчують хімікати, урядники радять, як захиститись. Зачинити вікна, щільно зачинити двері. Можна використовувати марлеві маски, але їх треба змочити розчином соди. Сірчаний ангідрид, він приводить до утворення в повітрі сірчаної кислоти, а вона просто нейтралізується содою. В столичному військовому шпиталі помер боєць, за життя якого медики боролися понад 2 місяці. Федору Рубанському було 23 роки. У складі 72-ї окремої механізованої бригади він воював у найгарячіших місцях. Наприкінці червня дістав тяжке скалкове поранення. Врятувати воїна лікарям не вдалося. Бойовики ж не припиняють порушувати шкільне перемир'я, звітують в штабі ООС. За минулу добу окупанти 38 разів гатили в позиції наших військових, тричі із забороненої мінськими домовленостями зброї. Захисникам Кримського та Новотошківського, що на Луганщині, довелося відкрити вогонь у відповідь під час ворожих обстрілів з усіх видів гранатометів та великокаліберних кулеметів. Гаряче минулої доби було і на Маріупольському напрямку. Поблизу Чермелика ворог також застосував заборонені мінськими угодами міномети 82-го калібру. А в районі Лебединського – міномети 82-го калібру та озброєння бойових машин піхоти. А на Донеччині бойовики поціляли в наших військових з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Гранатометних обстрілів зазнали захисники Красногорівки і Березового. Двоє наших воїнів поранені. Сполучені Штати засудили організацію виборів у самопроголошених ДНР та ЛНР. Про це заявив американський державний департамент. Речниця Держдепу Гізер Ноуверт наголосила, що так звані народні республіки, які створила Росія, суперечать українській конституції. Зважаючи на те, що ці території досі під контролем Російської Федерації, справжні вибори там неможливі. Підготовка до них суперечить зобов'язанням Росії за Мінськими угодами. Організовуючи це псевдоволевиявлення, Росія вже вкотре демонструє зневагу до міжнародних норм і підважує зусилля з налагодження миру на сході України. Нагадаю, 10 листопада в ОРДЛО планують влаштувати позачергові вибори. Їх уже засудила Євроспілка. Із окупованої території на підконтрольну в так звані ЛНР планують передати в'язнів тамтешніх колоній, засуджених іще до початку війни. Про це повідомив Тоні Фріш, координатор моніторингової місії ОБСЄ. Днями він навідав на окуповані території українських бранців, яких тримають бойовики, та поспілкувався із в'язнями, які, за його словами, воліють відбувати покарання на підконтрольній українській території. Я чув, що тих засуджених людей, які мають бажання, щоб їх перемістили на підконтрольну уряду територію, багато. Принаймні, я знаю, що найменше про 50 таких людей. І впевнений, що їх буде більше, як буде зроблений перший крок з боку ОРЛО. І там мені підтвердили готовність перемістити цих осіб. Відвідав координатор ОБСЄ окуповані території передусім, аби особисто поспілкуватися із військовополоненими українцями. Проте замість 17 затриманих, що були у першочерговому списку української сторони, бойовики дозволили зустрітися лише із 6 нашими бранцями в окупованому Донецьку. В Луганську ситуація абсолютно інша. Йому показали. Як він правильно сказав, тих, хто там утримується, кримінал, засуджені до 14-го року. Але наших військових, яких 2 роки тримають в повній ізоляції, і в яких у нас є повні підстави думати, що їх страшно катують, йому не показали. Звітував Тоні Фріш і про відвідини бойовиків, що їх тримають на території України. Каже, тут зміг поспілкуватися з усіма 17 ув'язненими зі списку окупантів. Наступної дати обміну члени тристоронньої контактної групи не називають. Вони їздили до Солсбері просто поглянути на собор. Так твердять двоє росіян, яких Британія підозрює в отруєнні Скрипалів. Олександр Петров та Руслан Баширов самі зателефонували очільниці пропагандистського каналу «Russia Today», аби дати інтерв'ю. Кажуть, вони просто туристи, а до містечка Солсбері приїздили аж двічі, бо під час першого візиту випав сніг, і вони не змогли як слід роздивитися тамтешній храм. Друзі нам давно вже советували посетить этот прекрасний город. Там є знаменита
знаменитый собор. Он знаменит своим шпилем 123-метровым. Он знаменит своїми часами. Петров і Баширов не виключають, що під час поїздки до Солсбері проходили поблизу будинку Скрипаля, який розташований за 2 кілометри від собору, але присягаються, ніяким новачком його двері не кропили. Нагадаю, британська прокуратура звинувачує Петрова і Баширова в отруєнні Скрипалів. Прем'єрка Британії вважає їх офіцерами російського ГРУ, а їхнє інтерв'ю Лондон вже назвав сповненим брехні і викривлень. Яке майбутнє чекає наступні покоління? Саме така тема 15-ї зустрічі «Ялтинська європейська стратегія». Цей масштабний захід щороку організовує фонд Віктора Пінчука. До столиці з'їжджаються сотні політиків, бізнесменів та лідерів думок з усього світу. На цьогорічному форумі ЄС очікують багатьох відомих гостей, колишню держсекретарку США Кондолізу Райс, екс-очільника НАТО Андерса Фог Расмусена, спецпредставника США з українських питань Курта Волкера, колишнього посла США в Росії Джона Тефта та інших впливових діячів. А от ми вирішили згадати, як все починалося. Адже перша зустріч ЄС відбулася 2004 року. Це було щось зовсім нове. Спосіб заявити про себе на весь світ і налагодити мости з іншими країнами. Згодом Ялтинська європейська стратегія стала глобальним майданчиком для обговорення викликів, що постають перед сучасним світом. Щоправда, після анексії Криму довелося змінити місце зустрічі. Все відбувається в Києві, але, сподіваємося, тимчасово. То як усе починалося? Дмитро Литвиненко. 2004 рік. Україна оговталася після криз 90-х. Економіка зростає 5-й рік поспіль. Час від логіки виживання переходити до логіки розвитку. Планувати, вивчати світ довкола і шукати в ньому свого місця. В Лівадійському палаці, це Ялта, відбувається перша зустріч Ялтинської європейської стратегії. Ми стараємося сюди, на Україну, принести глобальну повістку дня. То, о чому розсуждають во всьому світі, щоб ми не чувствовали себе, що ми где-то на краю якоїсь деревні живемо. Українським елітам потрібно зрозуміти, країна велика і усі шторми навколо – її шторми. Проте і європейським елітам настав час визнати – без України Європі пазлів не скласти. Меседж посилається спочатку європейцям. Ви хочете бути глобальним ігроком? Окей. А як ви можете тоді без найбільшої країни в Європі? Зближення України та Європи від початку провідна тема зустрічей. Росіяни з того кепкують. Ми в Європі, ми європейці. Та й понятно, що ви... вроді європейці. Ну не спутаєш вас ні з ким. А згодом таки долучаються до дискусії, везуть до Ялти свої аргументи. Ми в Росії пропонуємо вам справжню любов без будь-яких попередніх умов. Ми не пропонуємо вам любові, ми пропонуємо закон, чесний і передбачуваний. На зустрічі прибувають тодішні лідери країн, втім, більшість учасників – топ-посадовці в недавньому минулому. Люди неймовірно впливові, інформовані, але вже без тягаря обов'язків. Тому можуть поводитися вільно, говорити не надто дипломатично, сидіти на бордюрі, жартувати і навіть співати зі сцени. Могуча воля, велика слава. Росія – це країна, яка ніколи не змінить музику. Українська сторона на форумі – керманичі чинні, і для них – кожна зустріч – то іспит, бо тут не заведено грати в піддавки з владою. 2013 рік. Луценко тільки-но вийшов на волю, вимагає в Януковича відпустити політичних бранців. Я був категорично проти того, щоб ви сиділи. А це вже президент Порошенко на зустрічах пояснює, що Україна не має часу створювати антикорупційний суд. Прем'єр Яценюк розповідає про комунальні тарифи та олігархів. А чому ти не робиш боляче своїм друзям, у яких великі ЗМІ, підприємства, і ти їх захищаєш? Так, ви не перші, хто ненавидить цього прем'єра. То нормально. На зустрічах не було місця популізму. Це просто не діє тут. В залі лауреати Нобелівської премії з економіки. І їм локшини не навішати. Ті, кого сварять з трибун Верховної Ради, тут дістають підтримку. Голова Нацбанку Валентина Гонтарева, голова Нафтогазу Андрій Коболєв, міністерка фінансів Наталія Яресько. Хай Наталя робить, що знає, дайте їй спокій. Але тут в Україні не китайська демократія.
І в цьому слабке місце демократії. Виборці самолюбні, всі короткозорі, не зважають на перспективу. Тож бережіть цю леді, тримайте її подалі від політики. 15 щорічних зустрічей – це жива історія України. Романтична. На початку 2000-х в Ялті написали детальний план вступу України в ЄС до 2020 року. Проєкт розроблений. Розчарування постпомаранчевого періоду, сварки в команді Ющенка. Про дати вступу зараз годі говорити. На здійснення мрії 2013-го, кров і біль після Майдану, війна з Росією. Як досі відповідає Європа? Звісно, санкції, звісно, жести занепокоєння. Проте ми відповідаємо так, ніби Україна не рідна. Нова Україна, форпост, європейські цінності і надія на хеппі-енд у Ялті. Just say. Євреї кажуть, побачимося наступного року в Єрусалимі. Ця традиція існує, відколи в євреїв не було власної держави, і вони не знали, коли повернуться до Єрусалима. У мене є пропозиція. Вже зараз, у кожній заключній промові, встановимо традицію і казатимемо «До наступного року в Ялті». Дмитро Литвиненко, програма «Вікна», СТБ. Виштовхав батька-інваліда жити на двір. Чим скінчилася історія нелюдського ставлення до рідної людини? Дивіться далі. Кальцій – необхідний для здоров'я кісток, м'язової та нервової системи. Але щоб отримувати добову норму кальцію, вам слід щодня з'їдати 25 відбірних яєць або приймати 2 таблетки кальцій-детринікомет. Кальцій у нормі, без зайвих калорій. Повернення в рідну домівку з боєм. Пенсіонер, якого пасинок вигнав з квартири, таки зумів пробитися в помешкання. Про 61-річного Георгія Назарчука, інваліда першої групи, ми вам розповідали минулого місяця. Літнього чоловіка без його відома виписали з оселі, і він 3 тижні жив у Потрощині після аварії автівці. І ось нарешті чоловік в інвалідному візку повернувся додому. Та чи зможе там жити? Олена Парай розповість. Тоді не було де того, у неї її спав. На автівку, в якій мусив жити майже місяць, пан Георгій тепер поглядає крізь відчинені двері своєї квартири. На ліжку та сама ковдра, що зігрівала від нічних дрижаків, коли спав у машині. Зараз я себе бачу краще, от і ноги, бачите, нормальні не такі. Ви ж бачили, які ті ноги були? На вулиці чоловік опинився через власного пасинка. Той, маючи на руках доручення, виписав пана Георгія з 4-кімнатної квартири. У помешканні оселив квартирантів, а сам поїхав за кордон. Ключі, замки поміняні. Була б квартира, були б ключі, то б я б сидів би в квартирі. А так, куди я піду? Прихистком для інваліда першої групи стала старенька Таврія. Чоловік час від часу навідувався до оселі, просив квартирантів впустити його. Врешті двері пенсіонерові відчинили, і він вселився у свою кімнату. Та вже наступного дня з'явився пасинок Георгія та випхав немічного на вулицю. Мене схватив за коляску, витащив звідси, грубо говоря. Я взяв як щенка, то викинув мене звідси. Того дня викликали поліцію і син цього чоловіка, і сам пан Григорій. Син повідомив, що батько проник незаконно в квартиру, адже він його звідти виписав. А натомість юристка цього чоловіка сказала, що він все-таки має право там проживати. До квартири пенсіонера на інвалідному візку завезли правоохоронці. За всім спостерігав і 34-річний пасинок Володимир Назарчук. Куди ви йдете? Розкажіть, як ви інваліда викинули на вулицю? Чого ви? Що, немає що сказати чи що? І ви кажете, що він вам ніхто? Вони встановили строки. Не давали згоди. Не давали згоди? Юристка, що взялася безкоштовно допомагати пенсіонеру, певнить, пан Георгій має законне право на свої квадратні метри. Це не означає безпосередньо, що з моменту зняття з реєстрації можна викинути на вулицю ту особу, яка все ж таки має певні, скажімо, сімейні відносини. А тут мова йде про батька і сина. Це дійсно домашнє насилля. Після чергового інциденту пенсіонер знову обживає у своїй квартирі. В одній кімнаті він, в інших мешкають квартиранти. Нещодавно пасинок зробив тут ремонт, чим створив для інваліда певні незручності. Ну, на кухню, бо тут поріг високий, я не можу заїхати. Аби знову не опинитися на вулиці, пан Георгій готує позов до суду, щоб колишня родина дала йому спокій, готовий навіть порівно розділити майно. Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ. У США 10-річного хлопчика покусали оси, потім він впав з дерева і напоровся на шампур, утім йому неймовірно пощастило, він
вижив. Шампур проштрикнув голову наскрізь. Та, на щастя, не зачепив ані ока, ні мозку, ні великих судин, пройшовши буквально за кілька міліметрів від життєво важливих центрів. Хлопцеві зробили операцію, успішно витягли металевий прут, пацієнт уже одужує, а на згадку про прикру пригоду лікарі подарували йому той самий шампур. Ми тобі дещо принесли. Це він. Нехай всі життєві негаразди мають хеппі-енд. Дякуємо, що з нами. Побачимось.